Пойду-ка я словлю его сейчас, двоечку сейчас. Я думаю, кто-то вылез за бочком. Может тут почекать. Можно тут почекать, да, чтобы не маячить, типа, чтобы не светиться. А что это такое? Это что за наглость такая там? Їде. Я б хотів би помогти, да не можу. Якось так. Надо від'їхати, бо зараз артилеріст мені тут накидає. От, переїду я туди чуть. Переїду я так, щоб Паттона побачити, який поїде зараз отак по полю. А от і Бабашкін там нічого собі. Нічого собі. Мене бачить? Він мене не бачить. Бабашкін чисто розстроївся трошечки. Так, тут що? Поїде якась шпага чи ні? Ну там Паттон лізе танк стоїть. Він сюди не поїде. Арта в нас в ПТ-режимі поїхала. Це була помилка. Це була помилка, нема за що. АМХ, звертайтесь, так скажем. Зараз ми, короче, ще одну помилку знайдемо у суперкуня. Вот. Припинити просування! Ні, все добре. Я знаю, що я роблю. Я знаю, що ви тут огребли, так скажем. Вот. А тепер дивіться, що я буду робити. І того все погано. Тому що він свою башеньку сховав. Да, не полетіло у мене туди. Там перископ, там треба вліво-справа, коротше, типу, получається йому кидати. Ну, імба стоїть, імба. Зараз я перезаряжусь, зроблю тут дві шпаріж. Він злякався. Я теж злякався. Тихо. У мене вже ХП закінчується так. Такими темпами. О, дивись, стерва приїхала. Стерва із танк приїхала. Не поняв. Я зроблю вигляд, що я типу уїжджаю. Да. Я зроблю вигляд, що я уїжджаю, тут от зупинюся, розвернуся, суперконь поїхав. Вот. Мені треба що? Мені треба дати пробіття в суперконя. Я роблю вигляд, що я уїхав, суперконь їде, атакує. Суперконь зараз буде бикувати. Дуже серйозно буде бикувати. Хоча суперконя там нахлабучують нормально. Вот. І я дивіться, а я не уїхав. Зараз вони дивіться. Вони помилки допускають. А я, оказується, не поїхав. Давай. Стріляй. В мене стріляй. Блін, в мене командира поранена, це погано. Добре є. Добре є. О, чудово. І я ось зараз отак от на Ерош сьогодні поїду. Він на КД, да? Так, ладно, щоб зараз рука ця не дрогнула, так скажем. А, він туди поїхав, я поняв. Ай-яй-яй, от який ти. Падлюка. Поїхала там на кобрі.
Не захотів він зі мною битися. Так, Іван Дребот, привіт тобі, привіт.